Угорщина не проти участі української сторони в засіданні міністрів Північно-Атлантичного альянсу, але й надалі блокуватиме проведення засідань комісії Україна-НАТО. Таку заяву під час саміту в Брюсселі зробив очільник зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто. Будапешт не задоволений тим, що Київ досі не змінив мовну статтю в освітньому законі і обіцяє протистояти євроатлантичній інтеграції України.